Я вітаю вас на Інтері. В ефірі новини. Ми підсумовуємо інформаційний ранок п'ятниці. Моє ім'я Ольга Сас. На Донбасі цієї ночі загинув український військовий. Ще двоє зазнали поранень. Попередньої доби супротивник 19 разів обстріляв позиції об'єднаних сил. Застосовував потужні міномети біля Водяного та Пісків. У районі Кам'янки і Майорська бив із гранатометів і кулеметів. Армійці вели захисний вогонь у відповідь. За даними розвідки, трьох противників ліквідовано. У Дніпрі рятують двох військовослужбовців, які дістали на фронті осколкові поранення очей. Їм загрожує повна втрата зору. Утім, лікарі докладають усіх зусиль, щоб бійці одужали. Іван Ведмідь ходити без сторонньої допомоги не може. Йому осколками посікло обидва ока. Хлопець розрізняє лише тіні. Розповідає, поранення дістав поблизу шахти Бутівка, коли рили окопи. На ньому був бронежилет і каска. Я пытался прикрити глаза і при взрыве, ну, взрыв, когда взрыв, я только спешку увидел, что меня отбросил ударной волной, я был в бронике. Броник сам по себе раскрылся от ударной волны. Правый у меня очень сильно пострадал. Владислава з лікарні до журналістів виводить наречена Аліна. Боєць, через осколкове поранення втратив 80% зору. Хлопець – розвідник. Каже, був на посту, коли в його бік прилетів снаряд. Осколком, виходить, ну як, вона коли летіла, попала в дерево, і от ці маленькі осколки посікло. Повністю, ну, глаз, руку, ще одну руку, ногу. А я був броніки, да, бронежилеті, каски, но без очков. Должны, по ідеї, видавати, ну, важно, ну, от осколков може там прилететь какие-то, даже те же маленькі какие-то. В офтальмологічному центрі обом бійцям уже витягли осколки з очей, але відновити зір буде непросто. Ці ребята фактично двостороннє пораження глаз і перспективне зріння дуже мало. Тобто, в общем-то, ці парні становяться інвалідами першої групи. Гроші на операцію та лікування Івана та Владислава вже зібрали. Допомогли меценати та благодійники. Я хочу звернутися до всіх командирів військових підрозділів. Будь ласка, розберіться, що у вас відбувається з забезпеченням захисних очків. Якщо вони у вас є, то чому їх хлопцям не видають? І чи всі хлопці, які отримали очки, вони їх використовують? Попереду в хлопців ще не одна операція. Олена Медалюк, Іван Біленко, новини, телеканал Інтер, Дніпро. ЗС Німеччини і Росії обговорили ситуацію в Україні. Під час зустрічі у Бонні міністр закордонних справ Гейко Маас та Сергій Лавров розмовляли про Донбас, а також транзит газу через Україну. Зокрема, дипломати позитивно оцінили перспективи перемов у нормандському форматі, однак констатували, для чотиристоронньої зустрічі на найвищому рівні ще слід провести підготовчу роботу. Паспортизація Донбасу загрожує мінському процесу. Про це заявив спецпредставник Держдепу з питань України Курт Волкер у своєму твіттері. На його думку, надання російських документів українцям порушує домовленості та загрожує досягненню миру на Донбасі. Волкер додав, що Москва повинна виконати свої зобов'язання щодо мінських угод. Нагадаю, Володимир Путін спростив отримання громадянства Росії для усіх жителів Донецької і Луганської областей. У Конгрес США внесли законопроект, який передбачає санкції проти Росії за захоплення українських моряків та суден. У спільній заяві його авторів, республіканців і демократів, йдеться, цитую, «Цей законопроект – потужний меседж українським морякам та їхнім родинам про те, що США не забувають про їхню героїчну боротьбу на захист демократичного шляху і суверенітету своєї держави. Закликаємо колег підтримати цей документ, а Москву негайно відпустити на свободу українців». У проєкті закону пропонується запровадити санкції проти впливових російських можновладців, допоки не звільнять моряків та захоплені кораблі. Європарламент нового скликання вимагає від Росії відпустити політичних в'язнів, як українських, так і російських. Таку резолюцію депутати проголосували на сесії в Страсбурзі. Докладніше Олена Абрамович. У Страсбурзі цей тиждень плідний. Депутати і очільника Єврокомісії затвердили німкеню Урсулу фон дер Ляєн і політичні групи сформували, зокрема й прихильників України. А ще проголосували перші резолюції, серед яких заклик до Росії звільнити політичних в'язнів. Ми хочемо пролити світло на ув'язнених, які протестували проти окупації незалежно від їхньої національності. Українці – це росіяни чи татари. У Росії продовжуються напади на громадських активістів з різних
різних сфер, зокрема і на захисників довкілля. Тому ми закликаємо російську владу звільнити без затримок та умов усіх незаконно затриманих українців. Ми знаємо, що українці пильно стежать за нашими рішеннями. Ці дебати впливають на їхнє ставлення до ЄС. До того ж, зараз у нас є важливі слухачі в ложі. Ми твердо стоїмо на своєму і закликаємо негайно звільнити політичних в'язнів. Текст резолюції, за яку віддали голоси 458 євродепутатів, традиційний. Засуджується анексія Криму, напади на кримських татар. Від Росії вимагають оприлюднити весь список українських полонених, негайно відпустити моряків та політичних активістів. Депутати закликали Раду ЄС бути готовою посилити санкції проти Москви. А от поправку щодо розчарування з приводу повернення делегації Росії до ПАРЄ відхилили. Олена Абрамович, Вадим Свиридонов. Новини. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Підвищити пенсії та встановити мир на Донбасі – це основні завдання, які ставить перед собою співголова партії «Опозиційна платформа за життя» Юрій Бойко. Таку заяву політик зробив під час візиту на Дніпропетровщину. Представники політсили обіцяють допомогти жителям промислового регіону. Наша політична, політична сила «Опозиційна платформа за життя» имеет четкие и понятные ответы, как это сделать. Как от людей вывести из той тотальной бедности, куда их забросили за последние 5 лет. Я считаю, что мы на правильном пути, когда мы договорились о снижении коммунальных тарифов. Мы договорились о том, чтобы дешевле был газ, дешевле энергоносители. Мы восстановим жесткий контроль за ценами на товары первой необходимости. И все это поможет уйти от бедности. На трасі Одеса-Рені сталася смертельна ДТП. 4 людей загинули внаслідок зіткнення вантажівки та легкового авто. Серед жертв аварії є дитина. Наразі встановлюють усі обставини трагедії та особи загиблих. У Харкові напередодні повідомили про замінування понад півсотні об'єктів. Вибухівку шукали в 5 готелях, 21 житловому будинку, 22 торговельних та 8 медичних закладах. Людей з місця ймовірної загрози евакуювали. На місці працювали слідчо-оперативні групи та вибухотехніки. Жодних небезпечних предметів не виявили. У Чорноморському заповіднику водна поліція спіймала браконьєрів із виловом на майже 300 тисяч гривень. Свої сітки рибалки розкинули за сотню метрів від будинку охорони біосферного заповідника. Там порушників і затримали. Спійману рибу випустили назад у воду. На Дніпропетровщині волонтери врятували від голодної смерті 35 кіз. Вони викупили тварин у власника, який морив їх голодом. Кози були виснажені та кволі і важили не більше, ніж 8 кілограмів. Своїх підопічних зоозахисники вже трохи відгодували та шукають їм нових господарів. По словам хазяїна цих коз, вони йому не потрібні. Вони навредили сусідським огородам, люди виставили счет, і він їх закрив в сараї, для того, щоб вони не бігали і не вредили. У Львові відкрили фотовиставку військових з їхніми чотирилапими друзями. У зоні ООС вони стали для армійців справжньою підтримкою. Христина Гашенко продовжить. Усміхнені та щасливі. Такий вигляд мають на фото українські військові зі своїми чотирилапими друзями. З ними бійці познайомились на фронті. Когось урятували з-під обстрілів, когось від голоду в покинутих домівках. Сьогодні Христина Дмитришин не у військовій формі, а в костюмі та на підборах. Після ротації свого кота Толіка залишила на побратимів у зоні ООС. По характеру дуже спокійний котик, дуже добрий. У цей момент якраз цей котик переживає за цю кішку, якраз його взяла на руки, і він за неї переживає. За останні роки коти та собаки для військовиків стали справжніми бойовими побратимами. Хлопці розповідають, зазвичай тварини попереджають про обстріли своєю неспокійною поведінкою, подекуди жертвують життям. Вони допомагали проходити у мінних полях. Був випадок в районі Станиці Луганської. Песик без однієї ноги, на трьох ногах. Коли ми запитали, чому це так, він каже, підірвався на міні. Він врятував, тому що на його місці міг опинитися будь-хто із бійців. Дружбу військових із чотирилапами фіксував на плівку капелан отець Андрій Дуда. Це сотні світлин з різних куточків окупованого Донбасу.
Насправді, я хотів прирівняти їх, їхні лиця до символів. Показати, що це не просто лиця, а це єднання душ. Що це не просто якась зафіксована в кадрі мить, а це якісь взаємопроникнення історичних подій. І дивитися, і коли ми дивимося, це прекрасні, гарні фотографії. Всі тут усміхаються, суперово. Фотовиставку розмістили у військовому шпиталі не дарма. Реабілітологи певні, такі світлини підбадьорюють бійців, яких тут лікують. Це психологічне розвантаження, насамперед, це позитивна динаміка, це бажання прокидатися зранку, це, на мою думку, це тварини, це все найкраще. Це забирання всіх негативних емоцій, які тільки можуть появлятися. Особливо на передовій, коли ти бачиш, що відбуваються які події, а тут ти вертаєшся, і оця от тваринка, вона створює твій затишок з дому, якого тобі бракувало. У планах військового капелана ще не одна фотовиставка. Із тисяч кадрів священик планує відібрати найдушевніші про дружні обійми на передовій. Галина Якошко, Христина Гашенко, Юрій Голубінка. Новини, телеканал Інтер, Львів. Парламент Британії створив перепону для жорсткого Брекзиту. Палата громад ухвалила поправку, яка завадить наступному прем'єр-міністру вивести країну з ЄС без угоди. Це крок на випередження проти Бориса Джонсона, найімовірнішого претендента на посаду очільника британського уряду. Він заявив, що в жовтні зупинить роботу парламенту, якщо той заважатиме йому розлучитися з Євросоюзом без договору. За планом, Британія має вийти з ЄС 31 жовтня. У паризьких школах біля згорілого Нотр-Даму проведуть очищення через забруднення свинцем. Такий наказ видала влада французької столиці після того, як в освітніх закладах виявили перевищення норми вмісту важкого металу. Унаслідок пожежі 15 квітня тонни токсичного свинцю з металевого даху будівлі здійнялися в повітря та забруднили довколишні території. Через загрозу отруєння дітям до 7 років та вагітним жінкам, що мешкають неподалік собору Паризької Богоматері, рекомендували здати аналіз крові. Перед початком навчального року генеральне прибирання проведуть у всіх дитячих закладах довкола собору. Це буде вологе прибирання підлоги, стін та меблів. Його запланували наприкінці серпня, коли персонал повернеться до роботи. Лівія видала Британії брата-смертника з Манчестера. Ашема Абеді звинувачують у допомозі в організації теракту на концерті 2 роки тому. Відповідальність за цю атаку взяло на себе терористичне угруповання ІДІЛ. Як проходить розслідування, розкаже Світлана Чернецька, вона в Лондоні. На це чекали аж 2 роки. Лівія нарешті погодилася екстрадувати свого громадянина Ашема Абеді. Цей поліцейський кортеж везе його з аеропорту прямо в поліцейський відділок. 22-річний Ашем – молодший брат смертника, який влаштував теракт на манчестерській арені 2 роки тому. Салман Абеді підірвав себе наприкінці концерту співачки Аріани Гранде. Це один із найкривавіших терактів у британській історії. Серед 22 загиблих – підлітки й діти. Ще сотні отримали поранення. Це дуже важливий момент для розслідування. Я сподіваюся, що його оцінять родичі жертв. Їм було дуже нелегко в цей важкий час, поки вони шукали справедливості, але вони пройшли цей шлях з гідністю. Зараз нам усім потрібно побачити розвиток цієї справи і доведення її до суду. Ашема Абеді звинувачують у вбивстві 22 людей, а також у замаху на вбивство та змові з метою вчинення теракту. Сам хлопець не брав участі у виконанні злочину. На цих знімках із камер відеоспостереження видно, що його брат діяв сам. Утім, детективи вважають, що Ашем допоміг смертнику зробити детонатор для бомби та купив хімікати для вибухівки. Також брати розмовляли телефоном за 15 хвилин до теракту. З часу теракту на манчестерській арені 22 травня 2017 року ми, подумки, були із сім'ями тих, хто втратив своїх родичів, і сотнями тих, хто страждає від серйозних фізичних і психологічних травм. Вони завжди залишилися в центрі нашого розслідування. Ми розуміємо, що на новину про екстрадицію Ашема Абеді чекали давно, і радіємо, що нарешті це сталося. Обидва брати народилися в Манчестері і отримали британське громадянство. Їхні батьки емігрували до Британії з Лівії, тікали від режиму Каддафі. Після його повалення батьки повернулися на батьківщину. Туди ж за кілька днів до теракту поїхав і молодший син. Останні 2 роки Ашем Абеді провів у лівійській в'язниці. Весь цей час розглядали запит на його екстрадицію. Після прибуття хлопця до Британії одразу ж провели перше засідання суду. Йому зачитали усі звинувачення. Втім, сам Абеді каже, що ні в чому не винен.
Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». У Швейцарії розпочався унікальний фестиваль, який проводять лише раз на 20 років. Він присвячений національному продукту, не менш шанованому, ніж знані швейцарські сири. Про що йдеться та з чим це свято принаджує сотні тисяч туристів, знає Ольга Жидецька. Таке можна побачити лише раз у покоління. 5,5 тисяч швейцарців з різних куточків країни зібралися в кантоні Во. Історичними костюмами і танцями вони демонструють традиції своєї місцевості. Сюди ж приїхали, щоб ушанувати продукт, який вважають одним зі своїх національних надбань. І це не сир, не шоколад, не годинники, а вино. Швейцарія виробляє вино вже понад 2000 років, а конкретно в нас, в кантоні Во, виноград вирощують вже близько 7 століть. Але наш товар доволі рідкісний. Якщо вам пощастило і у вас є дуже хороший друг винороб, то він продасть вам, може, пляшок 6, не більше. Південно-східне узбережжя Женевського озера, де розкинулися тутешні виноградники, ще називають швейцарською рив'єрою. Тут багато сонячних днів у році. Від вітру долину закривають Альпи. А місцевий родючий ґрунт, за словами виноробів, додає напою унікальних якостей. Щоправда, ділитися своїми скарбами зі світом швейцарці не квапляться. Ми маленька країна з великим попитом на вино. Понад половину вин Швейцарія імпортує. Самі ми не можемо задовольнити навіть внутрішній попит, тож нам не до продажу за кордон. Славетний фестиваль бере свій початок з традиції кантону Во 16 століття. Щороку збиратися та відзначати найкращих та найгірших виноробів. У нинішньому ж форматі захід вперше провели 1797-го. Відтоді щоразу готують для глядачів незабутнє видовище. Нині ж покажуть 20 яскравих театральних шоу. Головний режисер – художній керівник відомого цирк «Дю Солей». Ну а наступне вшанування рідкісного швейцарського вина відбудеться аж 2039-го. Ольга Жидецька, новини, телеканал «Інтер». Ювілейний комік-кон в американському Сан-Дієго зібрав шанувальників фентезі з усього світу. Те, що розпочалося півстоліття тому, як зустріч дивиків, чиє хобі перевдягатися в улюблених кіногероїв, нині перетворилося на повномасштабний форум за участі світових кіногігантів та флагманів індустрії комп'ютерних ігор. Тут вони показують свої новинки та спілкуються з вдячними фанами. Родзинкою цьогорічного фестивалю стала поява Тома Круза. Він презентував трейлер сіквела популярного бойовика «Найкращий стрілець», що вийде на екрани наступного року. Але й без зіркових гостей учасники заходу переповнені емоціями. Ніде, крім Сан-Дієго, немає такого крутого комік-кону. Його проводять уже в 50-й. На відміну від інших заходів, цей фестиваль охоплює все місто. Не обов'язково купувати квитка, щоб розважитися. Просто приїжджайте до Сан-Дієго. Тут ви цілком можете зустріти Гендальфа. Команда дизайнерів найвідомішого виробника дитячих конструкторів створила фігурку космонавта з нагоди 50-ї річниці місії «Аполло-11» на місяць. Фахівці достеменно відтворили скафандр астронавта. Для створення моделі використали 30 тисяч деталей конструктора. Ось такі новини приніс нам ранок п'ятниці. За свіжою інформацією завітайте до моєї колеги Ольги Торнер. Вона працюватиме тут о півдні. А я дякую вам за цей тиждень і бажаю незабутніх вихідних.